Мене звати Василь, мені 22 роки. Зараз в званні солдат на посаді оператора. 1 лютого 2022 року я підписав контракт з Очепкою, зі Ставичами. Потім мав йти служити до себе додому на Чернігівщину. Почалось повномасштабне вторгнення. В бригаду я потрапив 1 березня 2022 року. У мене батько військовослужбовець. Він все моє життя, скільки я себе пам'ятаю, він служив в армії, і я вирішив піти по його стопам. По-перше, я хотів, як говориться, переплюнути мого батька по військовому званню. 24 лютого, як зараз пам'ятаю, нас по бойовій тривозі підняли, і 3 суток не спавши, нарядив. Переживав дуже за матір, тому що в мене батько з мамою розійшлися давно. І тоді, коли вона мене телефонувала і казала, що йдуть колони, то я дуже переживав за них. Тому що спочатку вони чисто проходили, а потім вони вирішили закріпитись. Мені розповідали, що чуть ли не на кожному перехресті стояло по танку. Ситуація там була доволі складна, і я з цього приводу дуже сильно переживав. Але я розумію, що зараз на даний момент я роблю все, що в моїх силах, щоб це все прекратилося поскоріше. Весь курс 124 чоловіка. Це було 89 хлопців. Виходить там залишок дівчат. Нас на ніч 1 березня відправили в бригаду. Зранку нас покормили, оформили і на вечір ми виїхали. Уже з 14-ки одразу поїхали, як говориться, на фронт. Ми стояли на Київській трасі. Це було неподалік Макарова, як я пам'ятаю. Ми там простояли десь приблизно тиждень або 2. Потім розпочався Великий марш. Без перестанку тоді ми їхали щось близько 12 годин. Ніхто нічого не розумів, ніхто нічого не знав, куди ми їдемо, що, як воно буде далі. Це був початок війни. Там мало хто розумів, що воно і як буде. А особливо з рядового складу солдати, їм сказали, вони роблять. Це страшно було, дуже страшно. Перші враження були не дуже приємні. Але я розумів, що це війна, що це все почалося. Я знав, що воно почалося з 14 року. У мене батько з 16-го вже був в АТО, і тому я з цією війною ще столкнувся раніше. Ми поїхали в Житомирську область. Там ми зайшли в село, і там перший бій. Ми стояли в Піщаному, якщо я правильно пам'ятаю, в Піщаному. На Лісопильці ми стояли, ми тоді якраз приїхали на ніч. Я якраз, як сьогодні пам'ятаю, покупався. Треба ж, постирав речі, треба їх розвісити на батарею, посушити. Заходить перший раз сушка, всі такі попригиналися, пролетіла туди-сюди і заходить на другий раз. І тоді вже вона не просто пролетіла. Як вдарила, я пам'ятаю, мені тоді, що життя спасло, це те, що я якраз нахилився повісити свою одежу на батарею. Бо якраз переді мною було вікно, і удар прийшов в сусідню кімнату. І просто, дуже страшно було. І мені тоді якраз таки, перший бойовий приліт від ворожої авіації, 2 оконні рами по спині вдарило. Царапинами відділився на той час, тому що там були більш тяжкі 300. Ми тоді штурмували ворожий блокпост. Тоді це не дуже вдалося, ми відійшли, тому що зустріли переважаючі сили противника в розмірі 8 танків та 3 БМП. Ми тоді відійшли, закріпились в лісопосадці, зайняли оборону, все, як говориться, як положено. Розставили пости і спостерігали. Після Житомирської ми поїхали в Миколаївську область. Це був початок квітня.
Переїхали в Миколаївську область і там простояли десь, якщо я правильно пам'ятаю, десь біля місяця. Ми стояли чисто в обороні, до ворога було 1,5 кілометра і перед нами чисте поле. Тобто, ну, там ми чисто тримали оборону. Але, як я пам'ятаю, як цей русський народ любив між собою воювати дуже часто. РПГ друг друга летіли, блін. Ну, я не знаю, що у них там такі застички були. Трасерні постріли з трасерів. Ну, було видно, що вони між собою там стріляються. Тобто РПГ, покемони, автомат Калашникова, ну, все було. Тоді ще я вперше побачив, як працює наша авіація. І дуже влучно відпрацювала тоді. На той час, ну, наскільки я чув, ну, БПЛА не сильно приміняли з нашої сторони. Хоч, да, були там пілоти, вони літали, але не так активно, як на даний момент. Я почав займатися БПЛА, це середина літа того року. Середина літа я почав займатися, навчатись. Командир такий, ми на позиціях стоїмо, командир такий питає: літати будеш? Я кажу, буду. Все. Пішов до комбата, він дав дрона, прийшов назад на позиції і літав. Це вже була Донецька область. Це було під Нагірним. Стояли по трасі Солідар, Бахмут, Яковлівка. І це Нагірне, це виходить там от вище. Ми простояли 28 пекельних днів. Взяти порівняння з того досвіду, що було до того, дуже сильно працювала ворожа артилерія. Авіації майже не було вже на той час їхньої, ну, вертоліти залітали інколи. А в основному це артилерія. 82-й міномет, 120-й міномет, танк, САУ, 152-й калібр, плюс Нона, це 120-й калібр, я як зараз пам'ятаю. Один вихід, 3 приходи. Страшна штука. Хлопці на позиціях тоді вкопувались в трасу. Прямо під трасу вкопувались, ну, тому що, ну, хоч якось себе захистити. Наше ж КСП було вкопано доволі таки, ну, ми зайняли, виходить, капонір. Ворожий капонір, який був викопаний під, видно було, чи під танк, чи під САУшку. Перший польот це в мене був Mavic 2 Air з 4-кратним зумом. Ну, мені це відразу якось дуже легко. От, ну, літати чисто, розвідувати, це було для мене дуже легко якось. Я не знаю, як це розказати, пояснити. Мені дуже легко це вдавалося. Противник штурмував ротою на наші позиції. Ми тоді дуже влучно відпрацювали мінометом, хлопці з підствольного гранатомета відпрацювали, з РПГ. І тоді дуже вдячно і дуже швидко відбили їхній штурм. Потім я ще такий, у мене був досвід, те, що я коригував стрільбу снайпера розривними патронами, тому що я знав, де сидить ворожий снайпер перед нашими позиціями. Перед нашими позиціями, виходить, був такий насип з піску, терикон ми його називали, ну, великий насип. І там частенько вилазив ворожий снайпер. Снайпер на снайпера, і ми почали зі снайперами працювати. Мені розвідка вдається дуже легко. Ну, я не знаю, як воно так виходить. Ну, на даний момент це вже досвід, а на той момент, ну, мені сказали робити, я роблю. І роблю максимум, що від мене залежить. Мої перші польоти, ну, в мене була пташка, це Mavic 2, у ньому зум, ну, грубо говоря, ніякий. Якщо порівнювати з третім Mavic, то там взагалі, грубо говоря, зуму немає. І от там чисто на інтуїції. Ну, по-іншому ніяк не було. Тобто, да, я там бачив якийсь рух, чи або кустик, або щось таке лежить неправильне. І от, ну, просто якось інтуїція підказувала, що то воно. Ну, в основному інтуїція мене не підводила.
Перше таке коригування, це, по-перше, було робота по тому снайперу. Це була робота наших снайперів бригадних та робота хлопців з ПГ-25 підствольного гранатомету. Тоді, ну, так скажем, влучно попрацювали, що його на наступний день забрали. Він там пролежав день, туди постійно працювали. І на наступний день, ну, або він сам пішов і вже туди не приходив, або його забрали. Ну, я думаю, що він туди, звідти на своїх двоїх точно не пішов. Ну, а потім коригування це був 120-й міномет. Чесно кажучи, не скажу, скільки там полягло противника, але факт є факт, те, що вони відійшли. За Нагірним там був такий лісок, і туди заїхало 5 БМП з піхотою зверху. І тоді це вже, ну, я командиру доповів по радіостанції, і це було одразу зрозуміло, що щось намічається. І от тоді почала одразу по тому лісу працювати наші міномети. І вдало, тому що, ну, я не бачив, як воно горить, але виїхало вже 3. Тому ну, я бачив, що піхота почала до краю лісу підходити, ну, в великій кількості. І потім я бачив, як вже вона бистренько сідає на ті БМП, і я відразу ж доповів це командиру. Я доповів хлопцям, які стояли в мене на передовій. І всі одразу по бойовій готовності, всі вже стояли, вже ждали їх. Ждали наші хлопці, плюс зліва від нас стояла 3-я рота. У них був сектор спостереження, виходить лівий наш фланг. Там йшла якраз до нас така лісосмуга понад ЖД-дорогою. І їм краще його було видно, тому що вони були на горбові. З висоти це краще було видно, вони туди зразу почали працювати, ну, на всяк випадок, з кулеметів та гранатометів. Ну, отак от це був перший вдало відбитий штурм противника наш. Першу пташку я втратив буквально десь за 2 дні. Тому що на той час мені ніхто не розповів про дію реба, що воно таке, як з ним боротись, що робити, коли пропадає сигнал з пультом, що робити, коли його уносить просто. Ну, мені ніхто нічого не розповів. Мені розповіли, як злітати, що як, все, лети. І на той час ще не було такого, як зараз ми робимо, те, що ми їх анімізуємо. Тоді реп ворожий, відразу, тільки я взлітаю, мене на аероскопі видно. Починалося саме веселе. Робота танка ворожого по мені. 2-3 постріли, і він затихав. Слава Богу, що це не було більше, тому що я знаю, що конвейер в танку це там 20 плюс пострілів. Ой. І в мене зразу було підготовлено, так скажемо, хлопцями позиція. Бліндажик такий маленький перекритий, чисто під мене одного. Спасало те, що у нас бліндаж був, виходить, заритий під ЖД-переїзд. І над нами насип великий, і ото ми за ним ховалися. Першу пташку я, так скажемо, вдало втратив через 2 дні. Друга пташка протрималась 6 днів. Теж такий самий Mavic 2 Air. Потім мені дали Аутела з камерою нічного бачення. Там вже можна було розгулятись. Там, по-перше, зум покраще вже буде. Плюс можна було, на той момент я не знав, що вдень не можна користуватись тепловізором. Я їм користувався. І дуже, так скажемо, добре було видно виходи ворожої артилерії. І тоді відразу туди відпрацьовували всім, чим тільки мали. Як говориться, я облегчував хлопцям життя на передовій. Я розумію, що цю роботу потрібно робити. Якщо не я, то хто? Я не знаю. В мене плюс це так добре получалось, так чому би і ні.
почався наступ на Харківській області, і ми вже стали за Куп'янськом, і тоді на той момент наша рота прорвала, навіть не наша рота, а весь батальйон прорвав 17 кілометрів фронту. Зайшли прямо під Орлянське, там, де була їхня артилерія. Помню, ворожі перехвати, сміялись дуже довго. Перехват звучав так. Артилерія виходить на старшого, типу, і каже, тут повз мене колона, ну, типу, нас. Той старший йому відповідає, ти що, дурак? Це тил, ти артилерія, яка колона? Потім якраз таки к нам, так скажемо, в руки, повз нас проїжджало туди багато колон ворожої техніки, тому що вони відходили і відходили. А ми на той момент старались не палити наші позиції там, де ми стоїмо, щоб отримати цей рубіж. І тоді стояло це під Орлянським. Це був вересень місяць. Половину, навіть більше половини роти зняли з позиції. Я залишився на тих позиціях, там, де ми були. Я літав, розвідував все. Якраз таки, коли наші почали рух наступу, то і кацапи вирішили щось штурманути нас. Тоді дуже вдало ми попрацювали з БМП-1, плюс хлопці дуже файно відпрацювали, не підпустили їх дуже близько до себе. А це тоді був ранок, ще з пташки нічого нормально не видно. І хлопці виходять, кажуть, що бачимо рух, 15 орків. І я відразу же планшет, пташка і полетів. За цей наступ було дуже мало втрат. Це дуже добре, тому що, ну, ми так скажемо, ми були другою лінією цього наступу. Хлопці тоді з 92-ї, 80-ї бригади, якщо я правильно пам'ятаю, штурмували, а ми, виходить, займали, коли вони зупинялись на якомусь рубежі, ми займали той рубіж, хлопці виходили, відпочивали там і далі. Ми завжди йшли за ними по п'ятам. Ну, на той момент я думав, що все, зараз оцей наступ і все, і додому. І відпочивати можна буде. Прямо аж чувствували всі, що ось-ось вже нарешті, да, настрій у всіх був бойовий. Ну, всі вже хотіли, всі рвались вперед. Про систему скиду я почув десь, зараз дайте згадаю, це десь був січень місяць 23-го року. Я щось так, ну, з хлопцями розмовляв, спілкуюсь вже з теж безпілотниками. І вони говорять, що є така штука, як система скидів, і що можна скидувати подарунки. Я такий спочатку не зрозумів, що там можна скидати, що з ним робити, як воно працює. Потім почав там шукати по інтернету, по різним сайтам, дивитися, що воно, як воно. З середини січня я вже активно так почав скидувати. Діставав все через волонтерів на той момент, і вони мені дуже тоді допомогли цим. Самих перших я вже навіть і не пам'ятаю, напевно. З таких ярких, що було, що я навіть зараз можу згадати, це підпал МТЛБ ворожої, але там нюанси вийшли. Потім зі скиду пошкодив ЗУ-23, зенітну установку, яка стояла теж на МТЛБ. Потім було таке, що відбив ворожий наступ чисто гранатами. Так от вийшло, що хлопці побачили, що на СПшку йдуть кацапи. Я якраз тоді на той момент моніторив трішки інший район збоку, і я їх не помітив. Виходять, хлопці доповідають, там вже стрілкатня почалась, кацапи вже полягали. Ну що, я одразу ж F-ку туди, F-ку до зброса, зброс на Mavic і помчав. Висота 23 метра і орку прямо в голову. Ой, то так красиво було. Тоді на той момент я і 17-й Воги скидував.
Ну, Mavic не настільки грузоподйомний, щоб носити 2 гранати. Але у нас зараз дуже активно розвиваються FPV-дрони. Це як дрони камікадзе, так і дрони-бомбардувальники. Їм, ну от я знаю прекрасно, зараз в нашій бригаді є підрозділ, який суто БПЛА, це БПАК наш. Там є і як камікадзе FPV, так і FPV зі збросами. Я розумію, що FPV зі збросом десятка, вона може понести з собою 2,5 кг. І то вже дає таку думку, що там вже можна щось покрепше вцепити. От зараз хлопці, я знаю, носять по 2, якщо я правильно пам'ятаю, може по 1 міни 60. Плюс зараз дуже активно розвиваються октокоптери. Я знаю прекрасно, от недавно був на виставці, і я знаю, що вони можуть понести вже 4,82 міни. Я дуже хочу навчитися ще на ньому літати. Зараз на даний момент навчаюся літати на FPV-дроні. Потім хочу в майбутньому навчитись літати на всьому. От це в мене така зараз міні-цель. Олег, позивний артист, загинув. Він загинув 1 грудня 22-го року, коли нас відправили на штурм Дібрової. Тоді на даний момент сталася така ситуація. Він поїхав якраз таки на розвідку місцевості, що там, де і як, і наїхав на міну. З 4 людей вижив тільки один. Там був батальйонний пілот, наш пілот, плюс дорогу показував начальник розвідки і ще один помічник. Із 3 людей вижив тільки один. Він взагалі, так скажемо, по спеціальності механік-водій БТР-80. Потрапив в роту як піхота. Потім ми таке дізналися, що він виступав на X-Factor. З того моменту у нього позивний артист, так скажемо, прилипло до нього. І виходить, ми знали те, що він робив в ІТ. І от тоді на той момент нам сказали, що можна відправити людину, щоб навчитись на пілота. Ну от і вибір пав на нього. Він поїхав тоді десь 2 тижні він навчався, якщо я правильно пам'ятаю. 2 тижні він навчався, приїхав, ну і далі літав. Ми, як виходить, мінялись досвідом. Те, що я розповідав, те, що як воно є, і те, що вчили, воно трішки різниця. Тому що бойовий досвід, те, що як воно проходить тут, не йде в зрівняння з навчанням. Ну, там не розкажуть те, що як воно є тут. Так, вони підготовлюють до цього, але про це, не про все розкажеш, покажеться той короткий термін, який там є. На даний момент я вже навіть займався навчанням пілотів. На Мавіках 3 вже навчив на даний момент 2, зараз навчаю 3. Скажу так, що от як мої хлопці зайшли на позиції, перші 2 тижні хлопці просто накривали себе, перекривали, а я просто, виходить, охороняв передню лінію. Орки дуже часто почали лазити туди-сюди в великій кількості. І це для мене був такий як лакомий кусочок. У нас тоді на тому напрямку працювало, зараз порахую, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 розрахунків. 7 розрахунків пілотів працювали на одному напрямку тоді. Один знайшов цель, все, другий вилітає туди, з гранатою, з вогами, ще з чимось, хто з чим. Прилетів, скинув, залишився, той, який наблюдав, полетів заряджатись.
І отак от в день плюс-мінус десь 10-15 орків уходило. Евакуацію 300-х вони проводили, але не дуже вдало у них це виходило. Зараз війна за інженерами. Це хто їх, ці дрони конструює, виробляє, плюс айтішники, які роблять програмне забезпечення на ці всі дрони різні. Зараз, на даний момент, я знаю, що FPV – це дуже актуальна тема, тому що багато хто їх використовує і дуже влучно. Я також знаю, що хлопці з 92-ї, хлопці з нашого стрілецького батальйону в нашій бригаді вже підбили, в нашій бригаді, ось це було, може, тижнів 2 тому або 3, підбили ворожу БМП і МТЛБ. То зараз FPV-дрони і так скажемо, дрони всі, які тільки можна придумати. Так само ці самі аграрні дрони. На них чіпляють камери нічного бачення. Там є різні модифікації. Є те, що там піднімає 16 кг, 5 кг, 10 кг. Тобто вже можна носити подарунки потяжче. В кожному підрозділі повинен бути розрахунок, що дрона Mavic – це мінімум 2 людини, і розрахунок FPV-дрона – це 3 людини. В кожному підрозділі, тому що завдяки дронам на даний момент я на це сподіваюся, і я думаю, що це так і буде, що ми виграємо цю війну. Тому що, наскільки показала практика, дроном можна зробити багато чого не зробиш за допомогою артилерії та піхоти. Наші хлопці, ті, які сидять в тилу, вони думають, вони роблять, вони удосконалюють ці всі системи. Тому я зараз далі навчаюсь, я вже, так скажемо, більше року маю стажу на Mavic 3, Autel і так далі, Mavic 3T, 3E. Зараз, на даний момент, я навчаюсь на FPV-дрони. Чесно, я навіть не знаю, чим я буду займатися після кінця війни. Як мінімум, те, що я для себе так вирішив, те, що я буду займатися дронами. У мене таке відчуття, що дрони вже будуть і в МЧС, і в лікарні, і багато де вони будуть використовуватись. Тому що це доволі зручно. На даний момент я можу сказати, що дрон виконує десь 50% роботи на передовій. Далі йде піхота і артилерія. За цей час війни, що я зараз пройшов, то я набрався дуже багато досвіду різного. І я розумію, що цей досвід дуже цінний. І він потім буде цінуватись по всьому світу. Тому що не одна з країн Європи та Америки не була в такій війні, як були ми. І тому потім багато хто з наших хлопців будуть їздити інструкторами і будуть навчати їх, як правильно воювати. Тому що ми зараз використовуємо той самий Mavic. Це цивільний дрон для зняття весіль. Ми зараз його використовуємо масово в армії. І дуже вдало його використовуємо. І тому мені ця війна дала багато різного досвіду. І я, так скажем, переступив таку ступеньку нового чогось в своєму житті.